Тернопільщина – надійний тил у російсько-українській війні. З якими викликами нам довелося зіткнутися, поговоримо із головою Тернопільської обласної військової адміністрації Володимиром Трушем. Вітаю вас. Так, доброго дня. От, власне, хотілося б поговорити про те, що от розпочалася повномасштабна війна 24 лютого 2022 року. І, власне, які перші виклики були в нашому краї? Ну, знаєте, насправді перші виклики були для всіх, адже 5 ранку перша нарада, як я вже розказував в попередніх ефірах, ми спілкувалися, тобто це вже для кого не є великою таємницею. Напевно, найсерйозніший виклик – це було побороти паніку. Паніку в людей, паніку в військових, загалом паніку. Взагалі це була така річ, яку потрібно було зразу припинити. І ми зібралися в 5 ранку на першу нараду. Якщо це можна назвати нарадою, це був такий мозговий штурм, де, відповідно, ми зробили всі ті речі, які потрібно були. Ну, а далі пріоритети наростали. Ну, перш за все, це була паніка. Ми бачили, як люди спішили, як виїжджали за кордон, які черги були величезні, і коли в заправках пальне пропадало. Тобто це були результати, я вважаю, паніки. Тому що в подальшому все, в заправках появилось пальне. Уряд і Офіс Президента справились з цими задачами, появилося топливо, появилося. Чому? Тому що ми розуміємо, що з Білорусі брали, а перші дні загалом ми не готові, навіть на транспортна система наша до пропуску такої кількості людей. Це було перше завдання, ось не паніка. Друге завдання, звичайно, це було, напевне, на рівні з першим. Ну, не всі важливі були, давайте звичайно. Так. Там не було таке, ну, пріоритеті перше, друге, але це було військові, це захист кожної громади в нашому варіанті. Ми не знали, чи підуть москалі на Тернопіль, чи не підуть. Танки в Житомирі вже були, ми розуміли, що це ситуація. Тобто, ці речі, та, про які, на жаль, я сьогодні не можу говорити, бо тому що не закриті, ну, багато речей насправді робилося. Перший тиждень це була якраз така нон-стоп робота, і спали приблизно там 1,5-2 години на добу, якщо навіть і спали, а решта це було прийняття рішень, це швидка організація і координація дій. От, напевне, саме таке важливе, саме що було, це було скоординувати всі дії між всіма відомствами. Це і силовий блок, і військовий блок, це і медицина, це і цивільні. Тобто, оце була координація, в першу чергу, саме важливе. От, власне, як вдавалося це комунікувати, коли треба було тут військових організувати і, зрештою, переселенців приймати в своєму краї, а ще, крім того, відправляти гуманітарну допомогу в інші області? Ну, гуманітарна допомога в інші області – це було згодом. Якщо ми говоримо про перші дні війни, то це було без гуманітарної допомоги. Ми розуміли, що це безпекова функція. Далі, так, далі вже прийшло гуманітарна допомога, продуктові набори, це і зустріч поранених наших хлопців з фронту, там окрема історія. Ну, давайте я розкажу, як насправді відбувалися тоді наради, наприклад, це десь приблизно вже за 2 тижні після початку повномасштабного вторгнення, березень місяць. Нарада складалася з 2 частин. Перша частина – це силовий блок військові, де була закрита нарада повністю для всіх, і друга частина розширена, це були вже допускались тут цивільні, допускалися департаментом соцзахисту, медицини, департамент освіти, в тому числі збирав участь, тому що багато переселенців жило в школах. І це була друга частина наради, але знову ж таки тут брали участь і військові, і силовики, тому що безпекова функція була включена. В подальшому йшли продуктові набори, це 400 тисяч на Харківщину, це йшло відправка гуманітарної допомоги на Миколаївщину, це й на Луганщину. Ми, до речі, на Луганщину відправили надзвичайно багато транспортних засобів, тому що там йшла активна бойова фаза в той час. Транспортні засоби, шкільні автобуси. Ну, вдумайтесь, тільки 43 автобуси з області виїхало, за межі шкільних автобусів виїхало для того, щоб перевозити наших військових. І з тої сторони забирати наших людей, які вони автоматично служили ці автобуси, як евакуаційні автобуси. Ну, робота була дійсно надзвичайно титанічна, і я не можу сказати, сьогодні ми говоримо про рік війни 24 лютого 2022 року і зараз 24 лютого 2023 року. Насправді це один день. Ця робота як почалася в 4-й ночі, так вона до сьогодні триває. Можливо, десь з більшими темпами, з меншими. І що насторожує, ми, напевне, звикаємо до цих умов, і це погано. І ми чекаємо перемоги, але насправді ми вже перемогли. Кожен в своїй голові, ми вже розуміємо, що ми вже переможці. Залишилось буквально останній ривок зробити, дотиснути москаля. Тобто ви вважаєте, що вже такий кульмінаційний період ми вже пройшли? Ну, давайте так. Кульмінацію ми точно не пройшли, тому що ми зараз чекаємо, що буде найближчих 2 місяці. Тобто це і заяви голови
Головного управління розвідки України Буданова, це і Офіс Президента, і Президент каже теж, відповідно, що зараз вирішальні бої будуть, і ми точно вже зараз виходимо на кращі позиції, і ми готові до цього. Але, напевне, це не кульмінація, це більше йде як таке, вступ ми пройшли. Так? Дальше, якщо брати по літературному, тобто ми наближаємось десь до кульмінації. І я дуже хочу, щоб швидко наступила розв'язка. Це буде саме ідеальний варіант. От ви сказали, що ми вже звикли до війни, і це погано. Як ви вважаєте, а в який спосіб це має відбуватися так, щоб це було добре? Так, щоб було добре, ми не повинні нехтувати, перш за все, своїми безпековими функціями. Зараз, на жаль, є багато випадків, коли звучить сигнал повітряної тривоги, люди не покидають приміщень, займаються в офісі своєю роботою, магазини відчинені. Це неправильно. Адже ми маємо, що ми забуваємо про таку сторону, як Білорусія, де приліт ракети може бути, ну, зокрема, до Тернопільської області, там 10-15 хвилин, і від повітряної сигналу повітряної тривоги, а то якщо і буде стріляти іншими видами ракет, то вони ще швидше може бути. Ми розуміємо це, і я про це завжди намагаюся донести до людей. Друге питання, у нас вже зараз починають включитися політичні процеси. Тобто вже вилізають політичні партії, починають розказувати, що не так зроблено, де не так зроблено. О, хлопці, це ворожнеча всередині. Каже, хлопці, стоп, це не про те зараз. Нам треба закінчити війну, після того будете робити розбор польотів. Хто що правий і де чому не зробили. Зараз цими діями вони шкодять нам, Україні, тому що вони підігрівають, ну, ворог хоче деструктиву в нашій, насправді, не тільки в області, а, зокрема, в Україні. І починаються ці всі сюжетики, проплачені, ще якесь. На перший погляд воно виглядає нормально, здорова ситуація, люди мають право висловлюватися. Але ми ж забуваємо про те, що, знаєте, каже, в єдності сила народу. От нам треба перемогти, а тоді, після того, давайте розбирати ці польоти. От це до того, що ми звикли. На початку війни, згадайте, не було жодних таких представників, цих диванних експертів, вони всі десь поділися були. Всі як родина була. Так, всі десь не було, їх десь хтось виїхав за кордон, хтось боявся взагалі микнути там телефон, виступати. А зараз, ну, диванні експерти, героїзм диванний, особливо фейсбучні генерали, вони всі повилазили, вони все знають. Давайте не будемо підігрівати зсередини це, ми дамо можливість нашим Збройним силам України зробити свою роботу, відстояти Україну, вигнати ворога, а після того, окей, то мирний наше час. Головне завдання зараз, та, добре, об'єднатися. В тилу яке? Об'єднатися. А в тилу, ну, давайте простіше, в тилу насправді дуже багато завдань. Я не можу сказати, що вони менш важливіші, ніж тих, що на передовій, тому що там, де проходять активні бойові дії, адже ми забезпечуємо, ми намагаємося допомогти нашим Збройним силам. В першу чергу це і гуманітарні грузи. Друге, ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які не мають можливості зараз проживати в тих територіях, де ведуться активні бойові дії. Це одне з завдань. Наступне завдання. Ми тримаємо хоча б якось на плаву тилові області економіку України. Тому що ми розуміємо, Луганська, Донецька область зараз це важко, це неможливо. Так? Харківська відновлюється, Херсонська відновлюється. Тому оце таке. Насправді в тилу нам надзвичайно багато таких завдань є. І, ну, і ми повинні завжди бути готовими, що в нас є сусід Білорус, який теж може піти. Тобто ми, якби на сьогоднішній день ми не знаходимося в активній стадії бойових дій, але ми завжди до них повинні бути готові. І це і формування, і батальйонів резервних. Зараз ми долучаємося до формування бригади «Лють» і бригади інших, які йдуть Нацгвардії, Нацполіції, прикордонної служби. Тому, насправді, в тилу дуже багато роботи, і якщо хтось думає, що зараз спокійний час, ні, ви помиляєтеся глибоко, тому що як завдань, скажімо, порівняно з 20... Давайте так, порівняно з першим тижнем минулого року, лютого, так, від початку війни, завдань не зменшилося. Вони дещо змінилися, але їх є набагато більше задач. Тоді ми просто робили це швидко те, що потрібно було в першу чергу, а зараз вже йде системна робота для того, щоб ми змогли перемогти. Зараз вже на все напрямок. І на збереження бізнесу, економіки, і все, що... Це релоковані підприємства про бізнес, це внутрішньопереміщені особи, це відкриття реабілітаційних центрів, це допомога нашим Збройним силам, це лікування хлопців, які 300, тобто поранені, приїжджають. Сьогодні буквально знову ж таки приїхав поїзд, де звичайно, багато лежачих було, і, ну, робота насправді велика. Якщо брати так, це навіть не обговорюється. Якщо підсумувати, то наше єдине зараз завдання – це зберігати своє життя рідних і берегти оцей мир всередині. Знаєте, ну, напевне, я б по-іншому би сказав. Наше єдине завдання зараз – бути єдиними.
як і було на початку війни, раз. Думати про перемогу і робити все для перемоги – це два. І третє питання – не мішати нашим Збройним силам зробити ту роботу, яку вони повинні робити. А то в нас з'являється дуже багато експертів, які знають, як керувати, але тільки, правда, на жаль, в сторінках Фейсбуку і Інстаграму. Ще й спеціальні боти для цього навчені. Звичайно. Тобто наше завдання – бути єдиними. Оце єдине завдання. І допомогти Збройним силам. Якщо ми говоримо про Тернопільщину, яке основне завдання – це бути гідним помічником для Збройних сил, а також для всієї України. Адже ми розуміємо, що дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість зараз з вами спілкуватися і проводити ці аналогії. Я вам дякую за розмову, дякую глядачам за те, що дивилися. Гостем студії «Провінційних вістей» був Володимир Труш, голова Тернопільської обласної військової адміністрації.